Знаєте що, я думаю, у вас також могла виникнути така помилка у Windows 10 версії хрін знає якої, бо воно в усіх майже версіях Windows 10 буває. Помилка з читанням мікрофона. Коротше, якщо у вас така біда виникає, наприклад, на комп'ютері Acer, бо в мене таке сталося, натискаєте, значить Open Sound Settings. Вам відкривається оце вікно. Ви натискаєте Sound Control Panel. І вам відкривається Sound Control Panel, яка показує спікерси, тобто ваші навушники і інші пристрої виходу звуку. І Recording. Зазвичай отут у вас нічого не зеленіє. От. І якщо так відбувається, це означає, що у вас вимкнений мікрофон. Виявляється, потрібно натиснути Properties. І у Levels отут було перекрито. Просто клікнути на оце. Воно стає таким червоним перекресленим. Воно у вас має бути червоним перекресленим. Ви клікнете і буде отак, як у мене. Я зараз не хочу клікати, а то вдруг у мене знову пропадає мікрофон, то я буду скарений. Буст собі ставити, наскільки ви бажаєте. А також ви можете не слухати з цього пристрою, бо, наприклад, це не є навушники з мікрофоном. От. Таким чином воно повинно все ж таки працювати. Бачите, бо мене ніби чути, а вже з самої колонки звук не лунає, і я думаю, навіть краще буде тепер запис, краще якість звуку. Що ж, дякую за увагу, ставте свої великі лойси і підписуйтеся на канал Alex Musevich.